Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе. За даними повітряних сил ЗСУ, знищено всі 4 ворожі БПЛА типу «Шахет», що були випущені у напрямку Харківщини з Білгородської області. Протягом минулої доби окупанти атакували також Дніпропетровську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В Україні найнебезпечніше становище з початку війни. Про це пише The New York Times. Наразі наступ загарбників розділився на 5 основних напрямків. Йдеться про Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський і Бахмутський. Також видання повідомляє, що Росія накопичила до 40 тисяч військових у районі Маріуполя і близько 110 тисяч у районі Куп'янська та Лимана. Водночас аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що Збройні сили України ймовірно зможуть створити нові оборонні рубежі неподалік від Авдіївки, що призведе до кульмінації російського наступу на цій ділянці фронту. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк заявив, що українські військові готувалися до відбиття повномасштабного вторгнення Росії протягом 5 місяців, тобто з осені 2021 року. За словами військового, були всі ознаки, що українські війська зустрінуть ворога не тільки з тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської областей, а й з території Росії. Поляки почали блокувати цивільні автобуси на кордоні. Очевидці повідомляють, що водіям доводиться маневрувати та об'їжджати прикордонну місцевість, аби не затримуватись через страйк. Також польські фермери намагалися заблокувати залізничні колії на станції Дорогуськ. Але їм завадила поліція, повідомили у ДПСУ. ЄБРР та Італія нададуть «Укргідроенерго» кредити на 200 мільйонів євро на відновлення гідроелектростанцій. Відомо, що згідно з угодою кредитні кошти будуть спрямовані на закупівлю критичного обладнання для Дніпровської та Середньодніпровської гідроелектростанцій, а також на надання екстреної підтримки ліквідності «Укргідроенерго» для забезпечення стійкості роботи компанії. Про це розповіли у Міністерстві економіки України.